поминальний день в Пермі. На Уралі згадують загиблих у клубі «Кульгава коняка». До входу в будівлю, де сталася трагедія, вже підходять люди з квітами. Поряд чергують машина швидкої та правоохоронці. Після поминальних заходів біля клубу родичі поїдуть на цвинтар, де відбудеться молебень. Нагадаю, 2 роки тому полум'я в цій будівлі позбавило життя понад 150 людей. Десятки було травмовано. Розслідування з'ясувало, що спричинило трагедію порушення правил пожежної безпеки.